Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградова, це програма «Право на правду», в країні полудень, середа, отже, екватор тижня, разом із Володимиром Цибулько. Я вітаю вас, пане Володимире. Вітаю, слава Україні. Героям слава. До речі, це словосполучення лунає вже на більш ширшій території, аніж наша територія до 91-го. Там, де лунало 1918 року, воно туди і повернуло. Окей. Слухайте, що, давайте все ж з геополітичних історій. Там відбулося інтерв'ю Трампа і Маска. Я не знаю, що вам щось цікаво. Слухайте, оце врятує Трампа, уся вся історія. Парадокс оцього інтерв'ю в тому, що відбувається, що воно надуте системщиками Маска. Маск дуже так. Ну, ми пригадуємо конфлікт Трампа з Маском, коли Трамп обізвав Маска там, а Маск, який перед тим зобов'язався 8 мільйонів доларів щомісяця перераховувати на виборчу кампанію Трампа, теж якось, ну, очевидно, вони порозумілися, і Маск запропонував в обмін на перспективну якусь свою посаду в Білому домі в перемоги Трампа, ну, знову повернутися в команду, як називається. І це повернення в команду, воно відбулося у вигляді отакого медійного акта, де ні один, ну, скажімо так, Трамп має досвід роботи на телебаченні, але він не фаховий журналіст. Тобто він швидше був інструментом в руках інших фахових людей, бо його телешоу, воно дійсно було рейтинговим, і воно зробило йому шлях в політику. Але Маск не медійник. Маск це така всеядна істота, яка вважає, що він може бути і зіркою телебачення. І прикупивши собі мережу X, вирішив реанімувати інтерес до неї, бо нагадаю, що саме в Твіттері свого часу збирав найбільші аудиторії в ході виборчої кампанії Трамп в 16-му році. І от вони вирішили з одного боку нібито реанімувати ту увагу до Трампа, яка колись була в Твіттері. Але нагадаю, що дослідники проаналізували контент повідомлень твітів самого Трампа, ну, очевидно, що це члени команди, і виявили, що не менше 40% фальшак. Тобто це і не відповідали дійсності, це були політтехнологічні повідомлення. Тому я, до речі, маю якраз оце інтерв'ю, а воно там 2 години, як великий фальшак, тому що якби це інтерв'ю мало успіх, не треба було б робити звіту з боку Маска про те, що скільки лайків поставили, скільки коментів, але Маск це зробив. Це значить, що успіху реального, на який вони розраховували, і охоплення аудиторії, це не дало. Принаймні, якщо дало охоплення аудиторії, то не дало ефекту. Тобто номінально в цифрах все правильно, але ж в політиці, особливо в політичних науках, є поняття якості. Ти можеш однаково з опонентом набирати переглядів у соцмережах, але якість контенту не дає тобі можливості перемогти на виборах. От такі. Тому, по суті, це інтерв'ю було обумовлене швидше за все страхом Трампа перед номінацією Демократичної партії. Тобто зараз відбуває 19 числа відбудеться з'їзд Демократичної партії у Чикаго. Це така канонічна територія демократів. Хочу нагадати, що брат Пенні Пріцкер зараз є, по-моєму, Джош, він губернатор Іллінойя. Тобто Пріцкери в штаті Іллінойя і в Чикаго – це дуже впливові люди. Ну і випускник Іллінойського університету працював в Чикаго довший час. Тому можна сказати, що
Трампові потрібно було це інтерв'ю, щоб спробувати перехопити якусь ініціативу напередодні номінації Демпартії. Бо номінація завжди кандидату додає до 5%. Тобто вся концентрація медій американських буде на особі кандидатки від демократів, ну тобто пари від демократів. І в цьому сенсі республіканці просто не мають що протиставити. От вони протиставили інтерв'ю. Ну, я вважаю, що нічого там сакрального в тому інтерв'ю не відбулося, щоб його так протиставляти. От я б щось сказав би таке цікаве. Все, я маю там щось, ось. Так на 2 години розмазав. Ні про що. Ні про що. Тобто, чому я наголошую, що вони не журналісти? Тому що для них поняття контексту дуже важливе. Їм важливо, що вони говорять, що займають час і увагу глядача. Але вони доносять, а жодної оригінальної ідеї вони не донесли в цьому. Та ну слухайте, там можна було півгодини одні анонси розповідати. Шановні мої американці, а ви знаєте, що я вам розповім, коли прийду до влади? А я ось про це вам розповім, про це, а ще останні там 5 хвилин анонсів, а оце я зроблю. Все, півгодини, і всі інтрига була б, всі зацікавлені. А так, ну ні про що. Це найпринциповіший момент, бо всі чекали якихось візій, візіонерства. А візіонерство з боку. Тобто він повторив всі вивірені фрази, які він повторює як папуга. Ну, коли говориться, що Трамп тепер не, бо Трамп 16-го року це була, скажімо так, ідея бізнесмена в політиці, який підходить проектно до будь-якої роботи. Тобто, от є угода, от є виконання, бо американське суспільство тоді трохи стомилося від політичної риторики і вважало, що бізнесмен, він швидко все побудує на договірній основі і все це буде виконуватись. Але ж потім виявилося, що Трамп зробив багато важливих кроків і добряче, звичайно, залякав політику. Китайський вимогою урівняти торгівельне сальдо, це дуже важливо було для Сполучених Штатів. Але загалом то, ну, і це залякування, до речі, європейських країн, воно теж зробило користь справу, бо європейці нарешті почали на безпеку витрачати обумовлену в договорі про вступ НАТО суму 2% валового продукту. Деякі країни, Польща 4,5 на оборону витрачає зараз. Тобто, це теж важливий жест. Але з іншого боку, оці стосунки з Путіним і паси постійні, озирання на Путіна, воно просто дуже насторожує, бо це принизливо для республіки. Для гегемона це взагалі для гегемона принизливо. А ще цікавіше, що чому українська діаспора завжди дружила більше з республіканцями, ніж з демократами? Тому що республіканці були жорсткими антикомуністами. Uh-huh. А зв'язка Китаю і Росії – це ж комуністична зв'язка. Uh-huh. Та держава, яка існує нині в Російській Федерації, вона більше підпадає під норми комуністичні, ніж демократичні. Це всі прекрасно розуміють. Розумію, так. Окей, більше така комуністична номенклатура гебійська. От, якщо, бо ми тільки вчора розмовляли, що олігархів в них немає. Які там олігархи, це хто вирішує, а там вирішує одна людина. Були комуністами. Ой, нинішні олігархи – це колишні комуністи. ФСБшники, Патрушев і Їжа, це всі члени Компартії, включно з Путіним. Це всі члени. Так, слухайте, що, курська історія, червоні лінії. Все, я так розумію, червоних ліній взагалі не лишилося. Ну, от я не жартую зараз. Все, територія суверенна. От по їхнім доктринам там вже повинні були тиснути на всі ці кнопки, ніхто не натиснув. Я так розумію, от відбувся якийсь геополітичний сув, завіса відкрилася. Ну так чи інакше, я не жартую зараз. Я б сказав, що
зробили визволення Курщини, зробили апгрейд всієї російської політики. Справа в тому, всі махання ядерною дубиною, які лунали досі, доктрина, один крок на канонічну територію Росії і все, ядерні сили мобілізуються. Так от, ми спостерігали акуратні удари українських сил по ядерній тріаді, по аеродрому Енгельс, по РЛС за горизонтні, які попереджали про ракетні пуски. Тобто те, що входило в ядерну тріаду, давно атаковане. Навіть Ту-95-х пару штук розбитих на аеродромах. Це частина ядерної тріади російської. Uh-huh. Покрику не трапилося. І от тепер, коли сили визволення Курщини раптом почали проявляти ознаки Збройних сил України, ну, якось воно так співпадає по колористиці, там, по деяких ознаках зовнішніх. І Путін, замість оголосити отечественную війну, він оголосив контртерористичну операцію. КТО! Так, він понизив операцію оцих сил визволення Курщини, ну, аналога операції в Дагестані або в Ічкерії. І керівником, по суті, безпекових заходів на Курщині, Білгородщині і Брянщині призначив ФСБ, не Збройні сили. Під ФСБ тоді прикомандировуються Збройні сили, і вони, що цікаво, що ми помітили якась, ну, аврал на зразок гасіння пожежі будь-якими заходами, в тому числі і бензином. Бо та техніка, з якою стягуються розрізнені підрозділи російські невеликі на територію Курщини, вона свідчить, техніка швидше для поліцейської операції. Тобто там є гармати, трошки бронетехніки, але в основному жива сила на відкритих тягарівках, на вантажних автомобілях. Зокрема, зараз розвідка помітила перекидання певної кількості військових без зброї потягами пасажирськими із лінійного округу. Це серенький округ, який створили як спосіб парирувати вступ Фінляндії і Швеції в НАТО. Тобто він ще не досформований, там, ну, принаймні, всі підрозділи сухопутні і так сидять на десь в районі Бахмута або там десь на Луганщині. І зараз навіть розрізнену силу без зброї перекидають на Курщину і озброюватимуть на місці, ну, прикомандировуватимуть до діючих частин. Це дуже схоже на гасіння пожежі. І ще з'явилась польська розвідування про те, що з Калінінградської області, з Прусії, військових так само. Я думаю, що без техніки пробують вивозити швидше за все літаками, перекидати, можливо, в Білорусь. А потім ну, з Білорусі вони будуть доїжджати до Курська чи до Брянська. Є ще одна додаткова інформація про те, що путінські окупанти в Білорусі забирають зі складів техніку Збройних сил Білорусі. А навіть не складів. Давайте я так, я тут трохи також дізнався. Да, хоча б зі складів це одна справа. Вони забирають з того, що є, в з оперативного. Ні. Мається на увазі військових частин. Тобто це діюча техніка. Угу. Ну, така собі справа. Я б на місці цього Лукашенка напружився там від цієї всієї. Ну, він і так напружився від цієї всієї історії. Так, ви з нами, пан Володимире? Давайте перепідключимось. Слухайте, давайте перепідключення зробимо. А то щось, да, щось не дуже. Є? Що сьогодні зв'язочок у нас не дуже. Так, щось вирубало. Зараз повинно бути. Нормас. Він і так напружився. От бачили, да, що там від цієї всієї історії навіть не засудив. Та з переляку прийняв закон у себе новий.
Я зараз розповім, що це йому дає. Справа в тому, що оплата праці військових в контртерористичній операції і виплата родинам загиблих в рази менші, ніж на українському фронті. Загиблі родини загиблих на території Росії за аналогом з Чечнею отримують 500 тисяч рублей. Це 10 тисяч доларів. Доларів. Далі. Не 30 тисяч доларів, як там часу, 30-20 там зарізано. І ще менше отримують. І це дозволяє Путіну прикомандирувати мобілізованих. Так, я бачив, вони там, слухайте, вони в себе про строковиків заспівали пісню на своїх шоу, що норм, в Афгані були строковики, ну, грошей же ж платити не потрібно стільки, то норм. Прихун, тому що в Афганістані були не лише строковики, в Афганістані було дуже багато контрактників, тільки вони тоді називалися понадстроковики, сверхсрочники. А, так, я пам'ятаю це поняття, так. Прапорщики, їх було спеціалістів, особливо технічних спеціалістів, всяких механіків, величезна кількість. Авіаційні спеціалісти були контрактники, прапорщики всі, це аналог контрактника. Так що тобто людина, яка присвятила Збройним силам, вважайте, 40 років життя свого, раптом лбом глазу бреше, і він ж пам'ятає, що це. Ой, там все вскривається зараз. Контрактники називались сверхсрочниками. Тому вони готують громадську думку, що строковиків можна використовувати в допоміжних роботах. Ну, от ми бачимо кількість полонених строковиків. Полонених. Та використали вже в допоміжних роботах. Ага. Мені цікаво, що якраз чеченська кампанія російська, особливо перша війна чеченська, вона підняла великі протести матерів, солдатських матерів. Зараз ми цього подібного не спостерігаємо. Дружини найманців, вбивців, які десь там в Україні гинуть, вони пробували щось, якісь качати права, ну, їх поліція попакувала, вивезла. Їх муженьки на територію України нема, щоб взяти зброю і побігти рятувати своїх жінок від поліцейського насилля. Вони сидять, носа не показують, рота не роздявляють. Тобто все це виглядає поки що убого. І Путін убого. Може, та, і Путін може цих, так би мовити, росіянчик кидати в шатківницю тисячами, йому їх не шкода. Та слухайте, ну так ще і він напрягся із цього боку. І з того боку, що потрібно щось або мобілізацію, або що. І з того боку, слухайте, там ніхто не вийшов на захист. Там не створені ніякі тероборони, там не було коктейлів Молотова. Там взагалі така ситуація дивна для нього, ніякої єдності немає. Розумієте, які історії внутрішні ламаються? Вони там, у них не прокатує оця історія «ми з Курськом», там штучно вони єдине, що можуть зробити, забрати звідти людей, потягнути їх до Азовського узбережжя. Все! На все і що? І все, от і вся єдність. Ким, з чим? По-перше, забрати людей цивільних і перевезти в зону бойових дій на Запоріжщину, це значить стання громадян цивільних в якості живого щита для російського. Тому що ідея в тому, що вони їх попідселяють туди, в санаторії, де живуть, де базуються військові російські. О, клас. Жіночок не вистачає військовим, то вони жіночок повідправляють. І бабусі там після 70-ти нарешті ще юного кохання. Але це перший злочин. А друге, путінізм – це якраз привчання населення до, це називається привчена безпорадність. Тобто будь-яка ініціатива знизу, вона каралася завжди. Навіть ініціатива вийти проти, ну, здавалося б, сил неприятеля, це вони відучені від цього. Вони кожен сам за себе. Ага. От, сам за себе ніхто, сусід плече не дуже рідко, коли
там є такі, ну, самоорганізації. Якраз вся суть путінізму зводилась до того, що будь-яка самоорганізація, будь-яка громадянська ініціатива повинна бути розчавлена. Згадаймо історію на Оренбуржі, де, коли була величезна повінь, люди самоорганізувалися і збудували дамбу, щоб захистити свої будинки. І вони ці будинки захистили, врешті-решт отримали кримінальну справу за самовільне будівництво дамби. Була історія. Організована ініціатива карається в Росії. Та там було, та з останнього, хочете, там вийшов якийсь хлопець з плакатом «Ми з Курськом єдині разом» і того запакували. Ну не можна в них так, все. Це недозволена ініціатива. Це кричуща ініціатива, яка повинна бути роздалена. Посполити діють тільки за командою зверху. Хочу нагадати, їхнього управління, він дуже красиво проявився на моїх очах на Київщині, коли, наприклад, Мощун по одній тій самій схемі атакували тричі. Тому що атака на операцію Мощун затверджена в Москві. І командування на місці їм простіше виконати затверджений план, ніж продавити інший план атаки на Мощун. І от вони тричі на Мощун гнали техніку, понтони, живу силу, сотні одиниць бронетехніки. О, я пам'ятаю. Це випалили просто дотла. Слава Богу, що вони так поводяться, ну, прогнозовано, передбачувано. Це спрощує бойових дій. Згоден. Так, слухайте, на останок, що давайте про це, про газову трубу не будемо, там ще не зрозуміла історія. Про духовну незалежність, духовну перемогу. Що це? Я так розумію, готується закон про відміну РПЦ, УПЦ, МП, оцю всю історію, чи як? А ще от Масійчук вчора видав там дивний інсайт, що воно вступить в силу через рік після підписання. Що тут за духовна незалежність, перемога? Ну, мені здається, що влада все-таки не може відступити від цієї ініціативи, бо закон, який свого часу розробив Микола Княжицький, ну і ціла група авторів, але закон, який асоціювався, власне, європейською солідарністю, його підчикрижили. Тобто все-таки більшість парламентська підтягнула закон кабмінівський. Він такий, ну, зовсім м'який. Але оскільки Європейська солідарність публічно весь час вимагала внести цей закон, і солідарність йшла на ряд компромісів по інших законах, тобто вона не перешкоджала владі їх продавлювати, то, по суті, слуги, які, між іншим, напередодні оцих ганебних канікул, які організував Стефанчук, обіцяли проголосувати цей законопроект, вони ж його прокатали. Тобто вони знову були в опозицію. І це, оскільки це публічний процес, вони порахували, що збитки, які вони несуть політичні, значно вищі, ніж проголосувати цей закон, то вони будуть придумати, як його проголосувати, але каструвати так, щоб ефекту миттєвого від нього не було. Хоча я скажу так, що багато церковних громад ніби чекають поштовху. От зараз на Київщині швидкість переходу і обсяг, ну, кількість громад, які почали переходити до Православної Церкви України, вона зросла відчутно. Нарешті навіть в моєму рідному Каневі тисячолітній собор Успенський, Канівський, нарешті громада прийняла рішення про перехід до Православної Церкви України. На третьому році війни. Про це, ну, страшно, бачите, подумати. Страшно подумати про це, якщо враховуючи інформацію, яку ми знаємо. Так, майже про все ми поговорили. Якщо про щось ми забули, не сказали з паном Володимиром, заходьте на його ресурси. Цибулька TV, Цибулька Live, Цибулька Talk.
цибулька влог, і цибулька всі-всі-всі з іншими там на всяких анексіях, шманексіях. Заходьте, питайте, пишіть. Пан Володимир обов'язково вам розповість. Ми не згадали з вами скандали, шмандали, вони були. Чи крадуть, крадуть, чи продовжується корупція, продовжується. Чи можемо ми з паном Володимиром щось зробити? Ну, тільки згадати. І все. Дякую, пане Володимире. Дякую, що долучилися до сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. Дякую, переможемо. Обов'язково. Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.